селекція гречки до екстремальних умов навколишнього середовища. Я, як та гречка, свої 45 заміж вийти хочу і пристосовуюсь до всіх умов. Заміж вийти ніколи не пізно. Час іде, а ціна моя тільки росте. Нас, таких екстремальщиць, після 45 залишилось дуже мало, як цієї гречки в три рядочки посеред широкого поля. Вскочиш в мою гречку, женишся.